Долучаємо Андрія Костіна, це генеральний прокурор України. Будемо говорити на цю і не лише тему. Пане Андрію, слава Україні! Героям слава! Добрий вечір! Пане Андрію, прокоментуйте, будь ласка, так, ось це рішення міжнародної інстанції. Як би ви, чи дає вона уявлення, власне, коли ось ці злочинці опиняться на лаві підсудних або за ґратами? По-перше, хочу скористатися нагодою та подякувати прокурору МКС Каріму Хану, всій команді Міжнародного кримінального суду, українським прокурорам та слідчим Служби безпеки України та Національної поліції, які допомагали у зборі доказів, та всім нашим міжнародним партнерам, які підтримують нас на шляху до відновлення справедливості. Це наш великий спільний результат. Як ви згадали, МКС сьогодні видав ордери на арешт щодо командувача дальньої авіації Повітряно-космічних сил РФ і командувача Чорноморського флоту. Їх підозрюють у здійсненні систематичних обстрілів української енергосистеми, що спричинили значну шкоду цивільному населенню. А саме, у воєнних злочинах, таких як умисне спрямування нападів на цивільні об'єкти, а також умисне вчинення нападу з усвідомленням того, що такий напад призведе до випадкової загибелі чи поранення цивільних осіб або заподіє шкоду цивільним об'єктам. А також, це дуже важливо, у вчиненні злочину проти людяності. Це інші нелюдські діяння, що умисно заподіють сильних страждань чи тяжких тілесних ушкоджень або серйозної шкоди психічному чи фізичному здоров'ю. Тобто вони атакували свідомо, завдаючи шкоди цивільному населенню. І не лише через прямі влучання, а через наслідки, коли без електроенергії та тепла залишалися лікарні та інші критично важливі об'єкти. Я, до речі, дізнався про ці нові ордери на арешт під час засідання Ради міністрів Європейського Союзу з питань юстиції та внутрішніх справ в Брюсселі разом з Єврокомісаром з питань юстиції Дідьє Рейндерсом та міністрами юстиції країн Європейського Союзу. І вважаю це дуже символічним, оскільки саме в той момент ми обговорювали всі елементи забезпечення відповідальності, включно зі співпрацею з Міжнародним кримінальним судом. Чому цей ордер дуже важливий для нас? Окрім очевидного, що це шлях до справедливості. Тобто до справедливого покарання за злочини, які завдали багато болю та страждання нашим людям. По-перше, це чіткий сигнал, що світ не забув про злочини Росії проти України і світ не має наміру залишати їх безкарними. По-друге, це сигнал про міжнародне правосуддя, яке стає швидшим. Ми всі знаємо, що відкладене правосуддя – це відмова у правосудді. Тут правосуддя є невідкладним. Адже злочини, щодо яких видано ордери, вчинялися лише рік тому. І це вже другий такий випадок безпрецедентно швидкого реагування міжнародно-правових механізмів. Перший – це були ордери проти Путіна та Львова і Білова, яким передувало 5 місяців нашої співпраці з МКС. Третій важливий аспект – це ще один спільний результат. Український прокурор слідчі передали представникам МКС величезні обсяги доказів та інформації. Ми вкотре доводимо, що Україна готова і здатна ефективно співпрацювати з міжнародними правовими механізмами. І це унікальний випадок у світовій історії. І четверте, це перші ордери на арешт у справах щодо злочинів РФ проти України, які стосуються злочинів проти людяності. А саме статті 7 Римського статуту – це інші нелюдські діяння, що спричинили великі страждання або серйозні тілесні ушкодження. Злочини, пане Андрію, що проти людяності, власне, про конкретний механізм цих ухвал хотілося б поговорити. Коли, як це може запрацювати, і, зокрема, на інших прикладах також, які ви назвали, які ви назвали, і щодо лав підсудних, от які шанси зараз? Знаєте, давайте я ще раз, я все ж таки розповім про, що означають злочини проти людяності, тому що це новий рівень притягнення Росії до відповідальності. Це дуже важливо. Це злочини проти людяності. Якщо, наприклад, воєнні злочини можуть бути одиничними актами, злочини проти людяності завжди включають планування та ієрархію, сприяння та заохочення на найвищому рівні. І дуже важливо, що Міжнародний кримінальний суд публічно повідомив про ці ордери, в тому числі в якості запобіжника, щоб запобігти вчиненню таких злочинів у майбутньому. Наша справа прокурорів і слідчих, які розслідують воєнні злочини, як у нас в Україні, так і на рівні Міжнародного кримінального суду,
а також на рівні інших країн. Ми знаємо, що більше 20 країн розслідують воєнні злочини, які скоєні проти України та українців. Наше завдання – документувати, розслідувати і підготувати всі справи до суду. Це не наша задача зараз спекулювати на тему, коли і як ці, хто підозрюється, опиняться на лаві підсудних в Міжнародному кримінальному суді. Досвід минулих трибуналів доводить, що, готуючи справу, ми не знаємо, коли може відбутися суд. Але наше завдання – підготувати все можливе для того, щоб суд відбувся тоді, коли підсудні можуть постати перед судом. Пане Андрію, дякую вам. Можу я ще одне питання поставити щодо дітей українців, депортованих Росією? Що відбувається в цьому питанні? Яка є інформація? Глядачам тільки скажу, що платформа «Діти війни», яка створена Міністерством реінтеграції, повідомляє про те, що на сьогодні йдеться про 19 тисяч 546 депортованих або примусово переміщених українських дітей в Росію станом на сьогодні. Отже, що із поверненням цих дітей додому? Тут дуже важливо, що ми маємо об'єднати зусилля у двох напрямах. Перший напрям, над яким працюють слідчі та прокурори, як українські, так і Міжнародного кримінального суду, вже доводить, що цей злочин був організований за участі безпосередньо найвищого керівництва країни-агресора, саме президента Путіна, який вже отримав ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду саме за цей воєнний злочин. Ми також маємо пам'ятати, я про це завжди говорю на всіх площадках, що цей злочин щодо масової депортації українських дітей, цей злочин не був, він ніколи не його не бачила Європа з часів Другої світової війни. Навіть під час війн та конфліктів на території колишньої Югославії, де були скоєні масовані воєнні злочини, навіть включно з злочином геноциду, але це також не включало злочину щодо примусової депортації дітей. Тому ми робимо свою частину роботи, притягаємо до відповідальності, і ці розслідування тривають, як у нас, так і на рівні Міжнародного кримінального суду. Але це автоматично не означає, що країна-агресор повертає наших дітей або поверне наших дітей. Тому завдяки зараз міжнародній підтримці і в рамках реалізації української формули миру створена міжнародна коаліція за повернення українських дітей так, за співголуванням України та Канади. Наприкінці минулого року пройшло перше засідання і на початку лютого вже відбулася перша робоча зустріч. Наше завдання – створити міжнародні механізми, яких не існують в світі, тому що існуючі не працюють. Про це я також говорив сьогодні у Брюсселі. Ви правильно згадали, це більше 19,5 тисяч українських дітей. І дуже важливо, щоб всі міжнародні інституції приймали активну участь щодо відповідного впливу на Російську Федерацію, щоб Російська Федерація безумовно повернула наших дітей. Тут може кожна міжнародна організація зіграти свою роль, включно з Організацією Об'єднаних Націй, Червоний Хрест, Організація з безпеки та співробітництва в Європі, країни-партнери. Я закликаю кожну країну, виходьте кожного дня на рівні ваших лідерів, президентів та прем'єр-міністрів, і говоріть про те, що Росія має повернути наших дітей. Це створить необхідний тиск для того, щоб діти були повернуті. Звісно, між дякуємо тим, вам ми дуже. Ми нашим... дуже сподіваємося, що ваші заклики будуть почути, і вашу роботу, яку проводите і ви, і ваші партнери, дозволять нам повернути всіх наших дітей додому. Дякую вам. Андрій Косін, генеральний прокурор України, був гостем цієї години. З ним говорили на кілька важливих питань.